Житель п'ятиповерхового будинку, який обстріляли російські військові 10 жовтня, пан Ігор, вимушений ночувати разом з родиною у школі. Каже, його квартира розташована у першому під'їзді. У сусідній влучила ракета. Від цього у його житлі вибуховою хвилею повибувало шибки. Чесно скажу, є куди поїхати. И много друзей, знакомых, все предлагают, можно жить. Ну, скажу честно, хоть мужчина, но очень сильно испугались, и поэтому к вечеру где-то находиться пока в доме, там, второй этаж или третий, пока тяжело. Жена, она не может, она только видит, и истерика, и все. У першому, четвертому та п'ятому під'їздах вже відновили електропостачання. Говорить пан Ігор, газу поки немає. Газ це поки не обговорюється. Були всі представники, ми їх тут бачили. Всі сказали, що все можливо, але в своє час. Газ це буде, мабуть, не скоро. В першу чергу це воду людям дали. От тут вже вода є. У нас поки її немає, тому що труднощі з-за того, що є розвалини. І давати воду на зиму, вона просто замерзне. Пані Валентина – жителька іншого будинку, в який вдарила ракета 6 жовтня. У першому під'їзді, де мешкає, електрику вімкнули на третій день. Потім дали воду. Газопостачання й досі не відновили. Я там питала, газовщик з трубами щось робив. Він сказав, та не жіть, може через півгода буде. А як зараз їжу готуєте, якщо газу нема? Чайок. Кипятильник є. Так воно в рот не лізе. Ви думаєте, хочеться їсти? Ні. Я ще не можу пережити оце, що случилось. Я не можу. Мене так трясло, весь дом содрогнувся. І я кричала. Як буде зимувати, пані Валентина не знає. Через забиті дошками вікна все одно проходить холод. На балконі в мене стекла були 3 міліметри. Такі-то всі стекла хороші. Воно все посипалось. От. І так же ж і в кімнати. Все посипалося. Я не знаю, як ми будемо зимувати. Якби поставили хоч стекла, ну так отоплення немає. У п'ятиповерхівці, що на проспекті, куди також влучила ракета 6 жовтня, працюють співробітники аварійно-рятувальної служби «Кобра». Проводяться демонтаж кровлі, демонтаж стель, укріплюючи підпорні роботи стель. Покривлю до несучих стін. Покрівлю відрізають, щоб не було навісних конструкцій. Пан Вадим прийшов дізнатися, як триває розбір завалів внаслідок обстрілу 9-поверхівки 9 жовтня. У цьому будинку мешкали його син, а також кум з родиною. От сині рами балкон, а рядом кум мой, Дмитрий Маламан. Плити перекриття упали на нього, а з його кімнати на неї. Мама була в реанімації, зараз травматологія, у нього поки рука поломана. А кума вводять іскусственну кому, да, щоб не теряв сили. Ну, сьогодні сестра тільки що приїхала з реанімації, у нього глаза відкриті, вверх смотрять, і вона говорить, Діма, це я, сестра, ну, со змі глазами, тільки крепко. Він жал крепко глаза і опять смотрить в потолок. У третій та четвертий під'їзди 9-поверхівки людей не пускають. Вони в аварійному стані, повідомив телефоном голова ОСББ будинку Ігор Литвиненко. У першому та другому працює спеціальна комісія. Місцевим дозволили прибратися та забрати необхідні речі. Там все роблять огляд, роблять потім висновки. Як зроблять укріплення знизу, трошки плити відійшли, їх треба вкріпити, зроблять укріплення і тоді вже буде дозволено заходити як мешканцям, так і самої комісії для подальшого визначення придатності будинку до життя. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.